свистом і вигуками «Зрада» зустрічають Ангелу Меркель біля нового табору для 5000 мігрантів у Хайденау. Кричать ультраправі мітингарі, обурені гостинністю Берліна до мігрантів. Німеччина приймає їх найбільше з усіх країн ЄС і змінювати політику немає наміру. Гуманне та шляхетне поводження з кожною людиною, що приїздить до нас – частина іміджу Німеччини. До кінця року Німеччина прийме рекордні 800 тисяч чужинців. Попри окремі протести, більшість німців налаштовані до мігрантів поблажливо. Їм тут дають житло, роботу і навчання. Заради цього мігранти долають сотні кілометрів через Австрію та Угорщину, Балкани і Туреччину. Та більшість із цих держав менш гостинні за Німеччину. Угорщина відгороджується від потоку парканом і посиленими загонами поліції. Думає навіть про армію. Попри зусилля угорців, до них із території Сербії лише у вівторок пробралися 2500 мігрантів. Ще 1500 у середу до обіду. Сотні і сотні інших навіть у ці години сідають в автобуси в напрямку до кордону. Йдемо до Угорщини, спробуємо перетнути кордон. Потім плануємо до Німеччини. Там я хочу завершити навчання. У мене на батьківщині війна. Навчатися там неможливо. Тут кращі умови. До Німеччини за безпекою, за свободою, можливо, за навчанням. Вивчу мову і буду працювати. Сподіваюся, буду водити вантажів. Майбутнє у Німеччині видається мігрантам таким райдужним, бо ще до Сербії їм вдалося здолати чимало небезпек. Спершу на Батьківщині, потім перетинаючи Середземне море. Тисячі інших до Європи так і не добралися. В середу у водах біля Лівії на човні з нелегалами знайшли 500 мертвих тіл. 5000 мігрантів врятували. Та вони, однак, до омріяної Німеччини навряд чи потраплять. Застрягнуть, як сотні тисяч інших у міграційних таборах в Італії та Греції. Берлін обурюється, умови у містечках непридатні для життя, але Рим та Афіни виправдовуються. Найліпше просто бракує грошей. Ксенія Новікова, 5 канал.